Ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1947 року радянська тоталітарна система фізично знищила єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Теодора Ромжу. Відзначаючи річницю мученицької смерті, владики в Ужгородській богословській академії провели міжнародну наукову конференцію, присвячену трагічним подіям, які мали місце 70 років тому. Ця наукова конференція, яка має тему про переслідування церкви, ті репресії, які відбувалися тоталітарними системами в минулому столітті, допомагає пізнати то минуле, ну і також і вечором буде архієрейська служба Божа, як кожного року в кафедральному соборі, з молитвою панихідою біля пам'ятної дошки репресованого духовенства. Наукова конференція – один з багатьох заходів, присвячених відзначенню пам'яті блаженого Теодора. Вона покликана в першу чергу висвітлити маловідомі факти, як радянський тоталітарний режим знищував греко-католицьку церкву. Є дуже багато наукових таких досліджень, які ще більше нам відкривають ті непрості роки, коли на терени нашої єпархії прийшла радянська влада, прийшла Червона армія. І це дуже важливо, особливо для молоді, тому що молодь не знає того, що відбувалося тоді, як важко було витримати у вірі, як важко було не зламатися. Конференція зібрала науковців та духовенство як з України, так і Польщі, Словаччини, Угорщини, які наводили факти переслідування греко-католицької церкви та священиків, які змушені були піти у підпілля. В подальшому вони й стали міцним фундаментом для її відновлення та легалізації з настанням незалежності України. Ми маємо доповіді від наших колег-сусідів з Польщі, пана Ігоря Галагіди, від так Пряшева Словацької Республіки, і маємо з Угорщини, з Будапешта, Мар'яни Ріжко, яка нещодавно захистила свій докторат в Будапешті по іншому владикові, мученикові Олександру Хірові. І таким чином ми маємо фактично 4 країни, і небагато є доповідей, 16 доповідей, але це достатньо для того, щоб цілий день гарно, вільно, в атмосфері, щоб був час на дискусії, от ми могли представити своє бачення цієї проблеми. Закінчились конференції переглядом документального фільму про блаженного Теодора, після чого відслужили архієрейську божественну літургію та панахиду за репресованим духовенством Мукачівської греко-католицької єпархії.